Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Мене особливо тішить той момент, коли до мене нарешті приходять гості, і ми поговоримо про щось надзвичайно цікаве і актуальне. Направду, сьогодні говоритимемо про різноманітні типи поведінки, тому що ми, звичайно, всі соціальні люди, ми працюємо в колективах, так, і бачимо, що той чи інший колега поводиться якось, можливо, дивокувато, може, дуже стабільно. Насправді, це все має певне психологічне пояснення. Детальніше про типи поведінки ми поговоримо з гостем нашої студії. До нас сьогодні завітав психолог, дипломований психолог Дмитро Штокалюк. Доброго ранку, Дмитро. Доброго. Раді тебе вітати у студії «Файного ранку». І дійсно, знаємо, що коли спілкуємося з людьми, коли у нас є певний величезний колектив, у кожного різна поведінка. В когось вона трішечки агресивна, в когось занадто пасивна. Насправді це все має дійсно психологічне обґрунтування, правда ж? І якщо окреслити загальні типи поведінки, які вони? Конструктивна, деструктивна, також конформістська і тип поведінки, який пов'язаний з підлаштуванням під певних людей. І тип поведінки, який пов'язаний не підлаштуванням, то деякий мір людей можуть подіяти на конформістів, нон-конформістів. Нон-конформісти переведуть на звичайну мову. Це люди, які мають свою думку, і їх важко переконати. Такі люди переважно в колективі біля ворони. Їх часто недолюблюють, бо вони часто привикли, як то кажуть, образно кажучи, ставляти палець у велосипед. Наприклад, колектив прийняв рішення, наприклад, учнівський колектив піти розробити фотографії всі. А той каже, я не хочу. Тобто такі люди завжди в меншості, так? У позиції. Є конформісти. Тобто люди, які орієнтуються на переважну думку більшості. Вони заради своєї, заради інших, навіть можуть відмовитися від своїх інтересів, те, що інші скажуть. І психологія свідчить, що переважно люди є нонконформісти. Прошу вибачення, конформісти. Ті, які підлаштовуються. Переважні, так? Так. Ну, насправді, ці люди роблять так в мінус трішечки собі. Це такий нездоровий альтруїзм, правда ж? Так, вони навпаки собі шкодять. Якщо говорити про агресивні прояви поведінки, вони зустрічаються як часто за такою статистикою? Даних статистики точних немає. В кожній країні, в кожному суспільстві вони різні. Але щодо конфліктної поведінки, це є прояв деструктивної поведінки. Тобто вона навпаки погіршує. Тут потрібно розібратися в психологічних підставах. Чому така поведінка? Класно, так. Впевнена собі людина не буде провокувати, яка з власною гідністю, вона не буде провокувати інших на конфлікт, принижати, отискати їх, вона буде з поваги висловлюватися. Часто до таких методів конфліктної поведінки даються невпевні собі люди. Тобто тут проблема ущербні. З самооцінкою, так? Так. І такий факт, щодо сім'ї. Чоловік впевнений в собі не буде, наприклад, ревнувати дружину, наприклад, і влаштовувати скандали. Він знає, він пишається, що в нього чарівна дружина, симпатична, і отримує задоволення, що на неї звертають увагу. А от навпаки, не впевнений собі чоловік буде ревнувати, а чого він на тебе подивився? І буде ревнувати до кожного стовпа. Направду, таке буває доволі часто. Чи можливо змінити тип поведінки людини? Якось вплинути на це? Безпосередньо є бенески, цим дослідженням методом поведінки займається психологія взаємодії і конфліктологія. Відповідно, є низка методів таку поведінку підкоригувати. Але є 5 основних методів. Відхід від проблеми. Тобто людина, наприклад, взагалі ігнорує проблему, але вона тим самим копає собі ще більшу яму, оскільки постійно відстрочувати певну проблему неможливо. Вона її не вирішує, зрештою. То переважно така поведінка властива для інфантильних людей, то пояснює звичайною мовою. Якось буде, нічого страшного, все буде в порядку. Байдужість така своєрідна. Наступне, компроміс. Тобто, якщо, наприклад, людині потрібно зберегти від відносини, ця людина важлива. Тобто людина може піти на компроміс, але в тому лише випадку, якщо буде вираж. Суперництво, третя модель поведінки конфліктної. Вона полягає в тому, що людина спеціально провокує. Часто за дірами, особливо в школі є булінг, актуальна проблема. Часто за дірами є невпевнені, наприклад, які комплексують. Наприклад, в школі є такі хлопчини, які досягають успіхів в навчанні, а є
перепрошую, тупий хуліган, я образно кажу, який навчання не проявляється. Ну, скажімо, але... тупий, а лінивий просто, не хоче навчатися. І він давай то убити, ображати, тобто ага. заздрить йому. А чого йому то виходить, а не мені? Ага. Мене ще цікавить такий момент, який найкраще з точки психології тип поведінки для людини-керівника? Треба бути гнучким, бо всі є різні типи лідерства: демократичний, авторитарний і ліберальний. Є четвертий, відділяють харизматичний. Треба до кожної ситуації потрібно, керівник має володіти всіма чотирма видами керівництва. По ніпростій причині, в певних випадках, він не буде, прямо кажучи, як мама над тим труситися, над тим працівником, будь ласка, зроби. В певних випадках чітко, раз, виконай, зроби. В певних випадках потрібно заохотити працівника, а в певних випадках дати волю йому. Тобто, є такий психотип, якщо зовуть, я в інтернеті зустрічав одного разу інформацію, як один розмовляє банкір і психолог. Психолог підбирає персонал, і керівник йому скаржиться. У мене такий керівник, у мене є один підвергою такий, він взагалі не вкладається в рамки ніякі. Питається, чого не його не звільниш? Про спілки, а ще плюс фінансові втрати, мені то потрібно. Виявився, що зоний тип акцентуації. Ага. А той психолог порадив, дай йому свободу дій. Той, що зоний так розійшовся, що навпаки став активно працювати, щоб підніс виробництво, став продуктивніше працювати. Тобто треба, керівник має володіти всіма методами взаємодії з підвергами. Не одним методом авторитарним, наприклад, бо для авторитарного стилю взаємодії з підвергами є характерною рисою те, що він не чує підвергами. І свої тільки інтереси бачить. Власне, все доволі індивідуально, треба шукати підхід до кожної людини і, зрештою, давати шанс так, і пробувати щось змінити, а не одразу, як ти кажеш, звільняти і прощатися з цією людиною. Зрештою, мене цікавить ще такий момент. Ми поговорили про тих людей, які доволі є агресивними, в них агресивний тип поведінки. Тут проблема з самооцінкою, так? І не тільки, закомплексованість, внутрішня зажатість. Такий комплекс власних проблем всередині, тому вони виявляють саме таку поведінку. І, наприклад, в сім'ях, коли, наприклад, трапляються випадки, коли, наприклад, жінка успішна, часто трапляється, коли жінка успішна, а чоловік, наприклад, не добився успіху, він може її діставати, пиляти, кинь ту роботу, залишися вдома. Він тим самим її хоче її принизити, бо відчуває свою деструктивність внутрішню, невпевненість, її заздрить на підсвідомому рівні. А якщо говорити про такий тип поведінки, коли людина намагається максимально підлаштуватися під когось, копіює тип поведінки інших людей, не маючи, так би мовити, своєї думки, навіть якщо її має, то свої інтереси відштовхує на задній план. Чому так стається? Це проблема, відповідно, психологічна проблема для людини, оскільки вона не має внутрішнього стержня. Людина з внутрішнім стержнем не буде під когось підлаштовуватися. Вона ж занадто гнучка, правда? Вона взагалі, щоб не образити, вибираємо коректні слова. Дуже м'яка, толерантна, дуже м'яка ця людина. І їй дуже важко, бо скільки вона буде постійно поступатися. І то дуже поступатися. І часто будуть її страждати інтереси. І це дуже. Тут коріння, ймовірно, росло з дитинства. Наприклад, недолюбили, батьки недооцінили. І тут і з самого дитинства така людина, вона намагається вислужитися серед інших людей, щоб отримати позитивне схвалення. Насправді успіху досягають ті люди, котрі чогось мають вольовий стрижень і щось значать. А не ті, хто підлаштовується. Просто ті люди, що підлаштовуються під когось, їх просто-напросто підмінають і відсувають на другий план. Є така насправді приказка, не знаю, наскільки вона правдива, але судячи з того, що ти сказав, то все ж таки частка правди є, що якщо в тебе в колективі працівник абсолютно погоджується у всьому з керівником, такий працівник не надто корисний для цього колективу. Бо він, образно кажучи, такі люди схильні в певних випадках підлизуватися. Тобто, а підлизуватися в деяких випадках треба боятися, тому що вони можуть боком потім вилізти. Наприклад, говорить гарно, пізніше пішов за спину, і тебе і обладжують у керівника. Це вже така двуликість проявляється у людей. Фальшиве самірство. Тобто, людина має бути, модель нормальної поведінки людини доволі проста. В
впевненість, наявність своєї власної точки зору і вміння її відстоювати. Але при цьому не бути занадто нахабним. Бо, наприклад, якщо буде занадто наглий, я маю свою думку і все. І якщо... це єдина правильна думка і все. І тоді в тому випадку людина буде деструктивність у відносинах проявлятися. По одній простій причині. Вона не буде чути інших. Особливо подружжя, якщо, наприклад, немає взаємодії, то вони зрано чи пізно розбіжаться. Тиждень, місяць, рік. То залежно від строку часу. Дмитре, скільки тобі особисто часу потрібно як психологу для того, аби от поспілкуватися з людиною, і от ти вже 100% знаєш, який в неї тип поведінки, і що з нею, так би мовити, не так, або плюсик? Долі секунди. Зовсім. Долі секунди, вкладається неприйнятно, але є деякий мір ходячий сканер. Тобто, подивись на людину, бачу її психотип, тип темпераменту і модель поведінки, і зразу як будувати. Я зразу бачу людей конфліктних, злих. Зразу фіксую і знаю, як з ними взаємодіяти. І щодо цієї поведінки конфліктної, то в певних випадках потрібно поставити на місце хулігана. Особисто досвіду знаю, що наприклад, коли, наприклад, постійно прощаєш, може вилізти на голову, скинути на ноги, шиї. Тому випадку треба ставити жорстко, різко, і тоді дійсно все нормалізується. І не треба прогинатися. Наприклад, така ситуація. Пожич мені гроші. Позичив раз, а пожич ще. Тобто нагліє і ще раз нагліє. Тобто сказати, а я не маю. А потім так, та добре, обійдуся. Тобто, вміння відстояти власну точку зору, наявність вольового стрижня. І це якраз відносина між чоловіками і жінками. Жінка в деякій мірі обирає сильного вольового, полюбляє, щоб він вирішував. А якщо, наприклад, трапляється слабкий чоловік, не вольовий, то в певних випадках з нього може зробити підкабушник. Тобто, це важливий нюанс враховувати. Тобто, наявність власної точки зору, вольовітість. Дмитре, знаю, що сьогодні, якщо я не помиляюся, у тебе відбудеться лекторій, так? Завтра лекторій, 25 числа. Розкажи, будь ласка, що ти будеш розповідати учасникам лекторії? Я буду розповідати, я цей лекторій розподілю на дві частини. Жіночі архетипи, чоловічі архетипи. Там буду розглядати завтра жіночі архетипи. Моделі поведінки. Пояснюю, що таке архетипи. Це базові моделі, закладені з народження. Основоположником цього вчення швейцарський психолог Карл Густав Юнг. Він вірив, що порівняв грецький міф і поведінку людей. Вірив закономірність, що в певних випадках щодо завтрашньої лекторії введу короткий анонс. Шість богинь. Афіна, Деметра, Персефона, Гера, Артеміда, Афіна. Шість архетипів. Відповідно, різні типи поведінки. Наприклад, щодо взаємодії. Артеміда воліє бути самостійним. Наприклад, коли чоловік їй намагається допомогти, то вона каже, я сама, не треба. Афіна подумає і може прийняти. Персефона навпаки прийме опіку. Вона психічно слабка, піддатлива. Це якраз конструктивний тип підлаштування, коли вона навпаки поступається. Гера подумає, чи треба, чи подобається, чи не подобається чоловік. І тоді дійсно. Також ще от таким чином реагує, таким чином метод поведінки особистості. А що стосовно чоловіків, от жінок порівняли з... Аналогічно, шість архетипів. Зевс, Арес, Діоніс, також... Аполлон і Гефест. І Гермес. Відповідно, шість архетипів. Відповідно, різні типи чоловіків. Зевс. Зевсами часто стають, Зевса відчувають потяг до влади, бажання керувати, підпорядковувати собі інших людей. Наприклад, такі чоловіки часто можуть влаштовувати війни, тільки щоб загарбити чужу територію. Чи то сусідську, чи то сусідню державу. Залежить, де Зевс сидить. Для таких чоловіків, наприклад, приватні клуби для мільярдерів. Мільярдери часто є носіями цього архетипу Зевса. Вони, от, приватні клуби, то не їхня витівка, а психічна самореалізація. Вони тим самим показують свою вищість.
наприклад, чоловік з архетипом Аїда, він інтроверт, занурений в себе. Йому важко будувати взаємодію з іншими людьми. Наприклад, Гермес хитрий, дуже хитрий чоловік, який може, наприклад, легко обвести і не тільки. І щодо взаємодії, то і вчора був з Львові, проводив заняття по Львівській політехніці по графології. Перед тим їду в поїзді, дивився шлюбна пара. Якраз взаємодія. Ти просканував цю ситуацію, так? Дивлюся, архетип Афродіти і Гермеса. І вони прекрасно взаємодіють. Якщо ми вже зачепили те, що ти можеш просканувати людину буквально за короткий час і зрозуміти, який в неї архетип поведінки, так? Особисто у тебе який архетип? Зевса. Зевса. Зевс. Арес, Гефест. Три основних. Потім далі. Меркурій і Діоніс. Тобто немає чистих архетипів. Кожна особистість унікальна. Так, кожна особистість унікальна. Тоді як так аналогічно з типом темпераменту. Немає чистого типу темпераменту. У рідких лише випадках. Аналогічно з архетипами. Вони взаємоприплетені, але головний один профілюючий. Головний один. Дмитре, давай нагадаємо нашим телеглядачам, куди вони завтра можуть прийти до тебе на лекцію, аби послухати трішечки більше, тому що ефірний час у нас обмежений. Проанонсуємо завтрашню подію. Завтра відбудеться на 13.00 МІ2, 18 кабінет. Буде дуже цікаво. Я завтра зосереджую переважну увагу на жіночих архетипах, на моделях базових, на базових моделях поведінки. Я спеціально пошукав цю працю Джин Шеронбо. Богині в кожній жінщині. Перечитав її всю, від першої до останньої сторінки. Відповідно, тепер завтра це буду розповідати. Наприклад, жінок відомих, які побудували успішну кар'єру. Наприклад, одразу реальні приклади. Наприклад, підведу до, що буде завтра, Маргарет Тетчер, яскравий прояв Афіни. Тобто, успішна жінка, стримана, рівноважна, котру важко вивести із себе. Побудувала успішну кар'єру. Політика. І її критики боялися як чоловіки, так і жінки, як свої ж однопартійці, так і опозиція. Тобто той скрай прояв архетипу Афіни. А завтра я буду детально розкривати, наприклад, жінок. Дмитре, ми тобі хочемо подякувати, що ти сьогодні знайшов час і завітав до нас у студію «Файного ранку», провів таку міні-лекцію, тому що дійсно ефірний час у нас обмежений, а усім тим, кого це зацікавило, обов'язково відвідайте завтрашню подію і стежте за анонсами «Файного ранку», тому що в рубриці «Афіша» ми завжди розказуємо про ті події, які якомога швидше відбуватимуться на території Тернопільщини і Тернополя.